Долучаємо для цього Наталю Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталі, моє вітання вам. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю вас. Пані Наталі, напередодні Стратком Збройних сил України у Телеграм повідомив про знищення командного пункту противника. Яка зона відповідальності цього пункту? Скажіть, будь ласка. Очевидно, що розташування таких пунктів командних і управлінських – це намагання ворогам розсередити такі об'єкти, максимально убезпечити їх. Але все ж таки наша бойова робота базується якраз на тому, щоб діяти по конкретних точках, по конкретних вирахованих об'єктах і з урахуванням того, що ворог може переховуватись за мирним населенням. Тому будемо сподіватися, що дорозвідувані дані нам дозволять зробити об'ємні висновки для того, щоб переконатися, що керування військами ворог втрачає продуктивно за нашої роботи. Пані Наталі, рух АТЕШ у Телеграмі повідомляє, що пункт управління відповідав за захищений канал зв'язку із Кремлем і за координування протиповітряної оборони усього півострова. Скажіть, чи підтверджується ця інформація? Це попередня інформація, ми її перевіряємо, ми не даємо ту, яку не змогли підтвердити, але мета була саме така – позбавити напрямок південний, зокрема, керування, а зв'язок – це нерви військової операції, тому хай не нервуються. Пані Наталя, що ще удалося вразити силам оборони у Криму, якщо можете це повідомити в ефірі нашому? Поки що зарано звітувати про якісь перемоги, тому що робота – це комплексна. Розгорнуто там позиції і пунктів місць зосередження багато. Відбувається постійне маневрування. Робота, як вже зазначали представники Головного управління розвідки Міністерства оборони, триває фактично онлайн. Безперервно, тому для ворога має бути щохвилинні сюрпризи. Ми будемо їх розчаровувати, хай відчують це сповна, а тоді відвідуємо. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, а що відомо, можливо, є у вас якась інформація стосовно можливої загибелі начальника Генерального штабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова? Тому що напередодні в соцмережі X в аккаунті угорського видання «Вишеград-24» опублікували таку інформацію. Ну, знов-таки, ми спираємось тільки на достовірні джерела. Звісно, думки матеріальні. Я думаю, що дуже багато таких бажань було загадано в певний період часу. Але треба переконатися, що все відбулося. Скажіть, будь ласка, от ця атака на Крим, вона якось вплинула на переділ, на розташування російських сил і, можливо, на засоби протиповітряної оборони? Однозначно, що це потужно вплинуло на систему захисту півострова, і вона зараз знаходиться в режимі екстреного переформатування. Те, що відбивається таке ураження на морально-психологічному стані війська, ми теж спостерігаємо і за радіоперехопленнями, і за загальним настроєм і розвитком бойових подій. Бачимо таку дуже метушливу заміну підрозділів, дуже суттєві розбради в складі середособового складу. І бачимо, що зараз виникла потреба у ворога посилювати цей напрямок, зокрема наш напрямок південний на Придніпровському, як вони називаються, на цій ділянці, де штурмові дії їм треба продовжувати. А в війську нема злагодженості. І тому ми бачимо, що вони підтягують сюди і десантників, і морську піхоту переорієнтовують. Отже, відчувають, що
не впорались ті, кого кидали до цього на м'ясні штурми. Зараз бачимо посилення певне і в штурмових діях за підтримки бронетехніки. Певний період часу ворог її не використовував, тому що масово втрачав. Очевидно, що підтягнули певний резерв, і тому штурмові дії зараз вже відбуваються із підтримкою бронетехнікою з боку ворога. Тим не менш, наші позиції залишаються сталими на лівому березі. Нам вдається відбивати штурми, і за минулу добу їх було понад 10. І продовжуємо роботу над розширенням плацдарму. Пані Наталі, а скажіть, будь ласка, якщо повертаючись так до цього переформатування роботи ворогів, про яку ви сказали, про лінію фронту ви також сказали, а як це ще може впливати, ось цей їх рух, переміщення, переформатування на ситуацію з обстрілами тилових регіонів? Чи позначається це якось? Ситуація з обстрілами, вони намагаються її накручувати, намагаються максимально компенсувати, до прикладу, нестачу використання авіації. Після втрати літаків на південному напрямку вони суттєво зменшили використання авіації, не ризикують своїми літаками вже так активно, як це робили раніше, вишукують нові пускові рубежі для керованих авіабомб, час від часу все ж таки наважуються, і за минулу бойову добу також знову випустили каби по Зміївці, зокрема, і намагалися руйнувати берегову лінію для того, щоб ускладнити логістику наших військ, які потребують підтримки на лівому березі. А артилерією вони намагаються компенсувати і обстрілюють найбільш потужно зараз Херсон. Намагаються також відтягувати увагу наших військ на Миколаївський напрямок, посилили останнім часом активність на Очаківському напрямку. І це говорить про те, що наша бойова робота знову зосереджена на знищенні ворожих вогневих позицій. Нам вдається вибивати до кількох одиниць важкої артилерії ворога і намагатися відкидати ці позиції якомога далі. Пані Наталі, можемо тільки побажати від себе успіху вам у цій роботі. Дякуємо, що долучаєтесь, інформуєте і працюєте. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.